звати Маша. І сьогодні ми в зоопарку всіх тварин. Мама, дай мне силу. А друга спит, он лапу тоже скинула. Вас треба увидеть. Рысь. Пошел, пошел. Пошел. Я. Ну а всім пока-пока. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео, жміть на колокольчик. Пока-пока.